Тиждень тому командир 128-ї гірсько-штурмової бригади Євгеній Коростельов разом з іншим офіцером отримав важкі мінно-вибухові травми біля Новотроїцького під час обходу передових позицій. Лікарі не змогли врятувати військовослужбовця. Він помер у вівторок у Харківському військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. Сьогодні дійсно велика втрата для всієї України, тому що загинув командир одної з найславетніших українських військових бригад, 128-ї нашої залізної бригади. Це втрата не тільки для Закарпаття, це втрата для воїнства, втрата для сім'ї, втрата для України, втрата величезна. Війна, на жаль, не перебирає, хто є хто. Війна забирає найкращих синів України. На жаль, ні. Я його не знав, але наскільки я знаю зі слів своїх товаришів, він зарекомендував себе з хорошої сторони і був справжнім патріотом нашої батьківщини. Він тільки заїхав і познайомився на передовому тут. Щоб увіковічнити пам'ять загиблого у Мукачеві біля міжконфесійної каплиці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Святого Дмитрія Солунського зібралися священики, представники влади, військові побратими і знайомі загиблого військовослужбовця, щоб пом'янути і віддати йому останню шану. Пом'янути, помолитися, бо це зараз є найголовніше. Найголовніше для його душі, яка вже йде до Бога, і я вірю, що від сьогодні він буде разом з небесним воїнством допомагати нашому війську перемагати ворога видимого і невидимого, який зараз на сході України воює проти нас. Єпископ Варсунофій закликав всіх громадян України молитися і духовно підтримувати наших захисників, адже насправді вони дуже потребують Божої допомоги у ці нелегкі часи.